Це було сказано таким чином. Ми зараз будемо готувати перелік підприємств, а тепер увага, де держава збереже контрольний пакет акцій. Це означає, що всі підприємства будуть продаватися, це означає, що хтось, наприклад, на 49% купить Рівненську АЕС, чи там на 49% купить українські дороги чи аеропорти. Маніпуляція. Закон про приватизацію держмайна забороняє приватизовувати стратегічні об'єкти інфраструктури. Серед них дороги, атомні електростанції та аеродроми. Более того, да, это абсолютная мелочь, там около 4% от общей генерации, она ну никак не повлияет на рынок. Маніпуляція. З Росії ми отримуємо від 2 до 4% всієї електроенергії України на місяць. Ними перекривають години, коли в Україні найбільше споживання електроенергії та навантаження на електромережі. І маючи можливість збільшувати витрати по іншим напрямкам, ми не збільшуємо, не відновлюємо пропорції фінансування охорони здоров'я, як це було в 2013 році. Неправда. Видатки на охорону здоров'я щорічно зростають. Навіть якщо порівнювати видатки на медицину з урахуванням інфляції, то у 2020 році вони будуть в 4,5 рази більшими, ніж у 2013-му.